Верти мені, я вас поважаю, я вас поважаю. Пошлився нахер. Я в Європі. Я абсолютно, звісно, не покору не чиню. Чемберно Україн. Дивіться, що ви робите. Дивіться, що ви П'ятниця 13-го. Чи позначилася містична дата на нічному житті міста Луцька? Дивіться у нашій нічній варті на громадському Волинь. Більшість будь-яких ситуацій – це, в першу чергу, в стані алкогольного сп'яніння. Часно. 90%? Ну, будь-яких правопорушень – це є вина і алкоголь. Так. От. Великий відсоток того, що все відбувається в стані. Я не знаю, навіть які програми, що можна зробити для того, щоб саме з цим боротися, як боротися. Треба на це впливати. Якось держави впливати. Але, наскільки розумію, це постійно вигідно там, коли народ такий збіднілий, ще тим більше підсівши на стакан. Але знову люди збіднілі, але десь все-таки вони знаходять гроші чи можливість, десь все-таки цей стакан знайти, так. Оп, а знаходять вони де? Туди, куди ми приїжджаємо на виклики. Що там спішного, а? Пішов. Що, бляха, Україну не вистачає нормально, ну? Ще не вперло України! Нам приблизно в 21-й годині 30 хвилин прийшов виклик по лінії 102, що на проспекті Волі 12 невідома особа чіпляється до громадян, погрожує пошкодити автомобіль. Прибувши за місцем виклику, ми були поряд відразу, побачили особу, яка рухалася в нашу сторону, голосно гукала нецензурні гасла, як в нашу сторону, так і просто голосно кричала. Відкривай двері. Успокойся. Все. Міша, виходь! Міша, виходь! Зніми з мене, хоч більше пообщаюся. Успокойся, зніми, дивляй на себе, де ти не зніми. Ти пам'ятаєш, вони позаді. Ну, не роди, труба. Мала, присядь, Юра, присядь. На руках, блядь. Ми запитали, в чому справа. У відповідь почули таку саму нецензурну лайку. Передали про відповідальність за вчинені дії згідно статті 173 «Дрібне хуліганство». Ця особа свої дії протиправні не припинила. Відповідно, згідно статті 262, вона була затримана на 3 години для складання адмінпротоколу за статтею 173 «Дрібне хуліганство». Давайте овації, там, портфоліо создамо, може, чого так стали вокруг? Юрій, будь ласка, садись за звукою, портфоліо. Є. Там зайнято. Там є. Як ти сідали? Вийди звідти, я тут саме лучший. Іди звідси з юридичного боку. Відмовляєте. Тобі що, юрист? Ви відмовляєте? Тобі що, ти юрист? Так. Дай на право. Ми вам даємо, маєте право? Ні, я сам, я визву свого. Ви відмовляєте право на зарплату? Можна мені свого визвати. Ви відмовляєте. Можете повідомити своїх близьких рідних. Юрій. Забери нахуй телефон, ми з тобою поговоримо. Не забудь. Не забудь взагалі. Тож ти думаєш, що я буду тут нахуй, блядь, це таке хуйня. Може дану вдарити. Ти сам себе б'єш і накажеш. Вдари мене вже. Ти сам себе накажеш. Ти, сука, мене перезбіг, ти, сука, виставляєш. Сам себе виставляєш. Успокойся, сядь, зараз ручник будеш ззаді. Зніми її назад. Успокойся. Ви що думаєте, що ви нахуй на мак побілися чи що? Юра, успокойся. Чи ви такі ось хороші, блядь, перед цим, сука, блядь, лягаєте нахуй? Юра, успокойся. Я сказав, Україна наша. Ну, то ж да. Українці. Ви зрозуміли чи ні? Так, зрозумієш. Успокойся.
Я піду з підполя нахуй, і я, блядь, виступлю кожного нахуй. І стану нахуй, полька буде одна і, блядь, останню. Зараз на контракт писали, чого ти бухаєш? Іди на контракт. А нахуй, я тебе кажу, для кого робота? Для того підера, який, сука, мене зливає нахуй. Мені попротивів зливають, сука, пачками, блядь, бо я, сука, в нього ком, сука, блядь, стану. Контракти. Контракти свої підписуйте собі. Я українець, а я буду робити це, блядь, нахуй, блядь, на території України. І не дай Бог, нога, сука, гада стане на українську землю, сука, вона буде та нога, блядь, отрубана, сука, по самі яйця. Скажи мені, пройшло голосування чи ні? Паспорти були куплені? Та нахуй мені телефон. Ну, сумна там, да. Телефон – це связь. А душа – це не душа. Чого це куплені були голоса? Чого наші, блядь, були, нахуй, блядь, не допущені нахуй до голосування. Чого паспорта русські, сука, видавалися кожному левому? Чого Крим віддали? Чого віддали Луганськ? Бабло, сука, за гречку бабульки, сука, блядь. Клітер, сука, свій підставляли кожному, сука, блядь, приїжджому. Купили в нас, нахуй. Купили, як, сука, маріонеток, блядь. І ви, сука, туди, сука, прете, блядь. Була відвезена в наркодиспансер для встановлення факту алкогольного сп'яніння. Виявився громадянин дійсно п'яний, що видно було суб'єктивно, скажімо так, тому що поводив себе дуже неадекватно. Біля 2 проміли показав алкотестер. Ось і в самому наркодиспансері, і під час доставлення цього громадянина, і тут у Луцькому відділку поліції людина поводить себе дуже агресивно, неадекватно. Є така суб'єктивна підозра, що знаходиться під впливом наркотичних засобів, тест на наркотичне сп'яніння, проводиться, відбираються біологічні матеріали, це сечі або кров, а лише згоди особи, так. А йому не пропонували? Пропонували, він відмовився. Номер квартири. Мобільний є. Мобільний є телефон. Що є? Є. Ну, телефон мобільний є питання. Не пам'ятаю, ребята. Ну, мобільний що, не пам'ятаєш, де живеш? Є питання. Звісно. Де живеш, не пам'ятаєш? Жінка має бути на мобільному телефоні. То пішли в наркодиспансер. Ребята. Або квартиру, або в наркодиспансер. Давайте чоловіче буде. Петя, слухайте, блядь, не будьте героєм. Петя. Давайте, блядь, я не за герой. Я вже не герой. Ну, а я не герой. Я не герой. Ну, однозначно. Я не спорю. Номер квартири, будь ласка, і вас додому доставлю. Як в Європі. Ну, ну що? Чи ви в Совєтському Союзі остаєш? Ось все. Петя, ну, що там десь? 34 квартира. По-людськи у вас квартира. 34? Скажи, давай. В Соборності. Як це? Саша. Саша. В Соборності. Це він правда? Їдемо. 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 Все, поїдемо. Ти що, завезете його? Так. Давай. Ура! Не падай, не падай, не падай. Ти... Їх заходи! Додому. Все, дякую вам, хлопці. Не за перемогу. Дякую вам. В руки. Хлопці. Не напивайте з другий раз так. До такого стану, що не знаєте, не можете сказати, де живете. Не ваші двері? Ні. Не мої. Не мої. Ваша квартира? Мої. Документи є? Петя, документи є? Моя квартира. Перебуваючи в міській відділі, значить, почули про бійку в районі Вишеньки, Гордіюк, 39. Гордіюк 29, так? 29. Направились на місце, значить, на місці бійка вже не відбувалася. Був випивши, було там компанія, двоє людей випивших. Один більш-менш нормальний, другий в п'яному стані. Вдалося в нього довідатися, що він проживає на вулиці, значить, на проспекті Соборності. Доставили його додому, все як має бути. Водій, який виїжджав з вулиці Карпенка-Карова, не надав переваги водію, який їхав по головній дорозі по вулиці Глушець.
і здійснили зіткнення між автомобілями. Бампер трохи далі лежав, я його прибрав, бо не могли поїхати. Головна дорога, чоловік його не пропустив. А це ваше авто? Ні, о, хазяїн. Ага, а ви просто бачили, так? Я бачив. Як це, ви бачили, як це було? Тобто це білий ланос не пропустив. Ага, не пропустив цю ладу, так? Це Ауді. Автомобілі зазнали механічних ушкоджень, водії цілі, здорові, тверезі, але ну, склали схему ДТП, оформили, склали протокол на водія, який порушив, і все. Тобто десь пропадне на місці чи ви завернулися? Вони відмовилися, але ми за своїми перевірили їх обох, обидва були тверезі. На нього реагують більш спокійно. Я починаю говорити, і в мене вже не так. Мені довіряють, чому що не знаю. У мене, ну, Сережа каже, ти агресивний. Ну, можливо, їм так здається, хоча ну, буває інколи далі, якось там. Не то, що палку перегинає, можу просто в більш грубішому тоні сказати. Mm-hmm. Ну і відповідно вже мова відповідно не та, не так. Mm-hmm. Але граєте як типу доброго і хорошого поліцейського. Мене грає, виходить, як само собою так вийшло, не знаю. Це... Казалось би такий шаблон, але він в нас спрацював. Я інженер-механік по обслуговуванню підприємств будівельних матеріалів, обладнання. Закінчив університет, як таких щось нереально в нашій країні для людини, яка закінчила університет, ну самі знаєте. Освіта це диплом, ну так. Справді хотілося попробувати сили, щось, справді нова структура, ну не то, що там органи, не органи, просто для себе щось нове. Пробувати, зможу, не зможу. Цікаво. Більше місто. Я сам, ну, з селища міського типу, в місто виїхати, бо вдома, справді. Ну, знаєте самі, яка ситуація в селах, містечках, провінціях, там справді дуже плачевна ситуація. Ну, і на фоні цього, напевно, я вирішив все-таки спробувати власні сили. В будівельній академії в Дніпропетровську навчався. На інженера-будівельника, скажу, колега, інженер. Працював в Луцьку після закінчення одразу. Приїхав в Луцьку працювати. Тут на фірмі працював простим будівельником цегла була. Муляр 4-го розряду аж був. От. Працював десь близько року. Напевно, рік я пропрацював. А, ну, відповідно, це ж була. Літом почалась це. Реформа, нова поліція в Києві. Я знав, що буде в великих містах. Ну, думав, що буде просто в великих містах, найбільших містах. Там по-перше говорили, що буде в великих містах, а там вже хто знає, коли буде там таких, як Луцьк, міста, містечка, в суті невеличкі. Мені насправді сказали батьки, що от проводиться набір в Луцьк. Я не повірив, зайшов, подивився, дійсно набирається. У мене особисто усвідомлення цього, що це справді настільки небезпечна робота, пройшла через десь 2 тижні, коли я вже попрацював. Ну, вже прийнявшися. Під час роботи. Да, під час роботи справді дізнався. Ще тоді що... толком не знали, що це таке. Ну, знаєте, були там якісь картинки в голові, о, круто. Уявлені там. Люди, там спілкування, о, там патрулювання, так, ой. Ну, не... Думка вона змінилася, бо то справді стільки категорій, критерій різних людей, прошарків, населення. Бували, доводилось бувати в так званих притонах. Справді це жах, як люди живуть, що там відбувається, і ти маєш там бути. Зараз вже такий період почав, щоб багато ситуацій вже було пройдено нами. Само собою, що спочатку ми всі були, так думати, зелені. Було багато ситуацій, в яких ми не розбиралися, там дзвонили постійно в телефоні. А зараз вже, коли вже їх проходить, вже якийсь досвід набирається, вже вчимося. Добре, що є старші, так звати, товариші, мови мовити. Ті ж самі в нашому управлінні, в міськвідділі дуже хороші хлопці, які допомагають, підказують, як правильно, як краще. Там не скажу там, що по закону, а як по закону краще. Вони мають більше досвіду. А що не виправдало ваші очікування? Ну, як вам сказати, очікування. Система опирається. Да. Інколи дається стара система в знаки. Система опирається. Дається в знаки, і то інколи буває. Ну, не те, що це явно, але це відчувається. Це дуже пригнічує, тому що насправді йшли для того, щоб щось поміняти, але все-таки стараюся якось от і просунути цю реформу, не знаю для чого. Довіра, але якось. Ну, не зрозуміло, справді. Очікували от справді тих змін, що не буде цього. Не буде тому цих палок, щоб рахувати там щось. Ще поки не рахують. Плану немає. Так, да, плану немає. Всі думають, що у нас є план. От, знаєте, буває там постанова, вам потрібно виконати. Насправді такого немає. Це люди, от, знаєте, звикли до старого. І так думають. Хтось думає так, хтось переконаний в тому, що. Бувають такі випадки, от,
спілкуєшся чи з п'яним, чи водієм п'яним, чи яким, неважливо, будь-який порушник. Може, хлопці, на що вам треба? Відпустіть. Що, я знаю, вам певно плюс буде, якийсь там премія, чи щось. Люди вже до такого привикли, що якщо, якщо що саме вони, якщо з ними працювати, от саме, якщо затримувати там, матеріали якісь адміну оформляти, то це для нас буде плюс, типу від начальства буде якийсь там. Ну, звісно, кого затримують, пропонують неправомірну вигоду, так би мовити, взятку. Давайте, хлопці, так і так. Одноразово таке буває. От, так само був випадок, оформляли п'яну, ну, 130-го, п'яний за кермом. На місці пропонував 3,5 тисяч. Колишні працівники. Поліції? Так. Ну, міліції, поліції. Ну, на пенсіонера вже був. Пропонував на місці, каже, давайте, як хлопці нам треба, давайте порішаємо. Урвування людей без будь-яких знаків, без будь-яких підтверджень того, що в них проходять якийсь там квест. Ні, дорога. Приїжджають в двір. Ми їхали, у нас є на відеореєстраторі зафіксовано, як рухався автомобіль. За відеореєстраторі зафіксовано, що з даного автомобілю ніхто не виходить. Чесно, який би я готовий був, але і не був. Сідайте. Ну ви зобов'язані надати мені вторинну правову допомогу. Дивіться, що ви робите від нас на мене. Надамо. Сідайте. Ні, дивіться, що ви робите.